Вітаю, друзі! З вами Максим Казаров. Наближаються різдвяні свята, новорічні свята, і покидьки у владі не могли тим не скористатись. Зараз всі виділяють кошти на ялинки, на святкові програми для чинуш, замовляють ордени, медалі, грамоти, видають своїм подєльникам, підлеглим премії до зарплат. Жахлива ситуація. А на фронті 102 бойових зіткнення за минулу добу. Кількість зіткнень збільшується. І про яке свято ми можемо з вами говорити, коли в країні війна і коли гинуть люди, як мирні, так і військові. В кого свято? Кому таке свято потрібно? Діткам? Та ні, діткам потрібно, щоб кожна копійка йшла їх батькам на фронт. От що потрібно діткам, щоб батьки повернулись додому. Батьки і матеря, діди, бабусі, які теж на фронті, живими, неушкодженими. Ото буде щастя для дітей. А те, що ви взяли і розпиляли кошти на новорічні свята, це буде окрема стаття. Просто, знаєте, окремий такий цвях, який ми в скорому часі вб'ємо в вашу труну. Я прошу місцеві громади подивитись, хто з мерів виділяє кошти і скільки коштів з бюджету на ті свята. З тим, щоб зробити висновки, з тим, щоб їх більше ніколи не приводити до влади. Бо ви голосуєте, а потім ми всі боремось з тими корупціонерами, яких ви приводите до влади. Ну, треба вже починати думати, треба вже дорослішати. Ви робите свідомий вибір, коли когось приводите до влади. Щоб потім соромно не було за тих мерів, за тих депутатів і за всіх тих, хто опинився в провладних кріслах після того, як ви їм голоси віддали. У Львові влаштували ялинку. От подивіться, як відреагували військові. Щодо думки людей, чи потрібна ялинка цьогоріч місту Львову, то вона різниця. Більшість людей за, але деякі військові кажуть, що вони проти, оскільки сьогодні через війну нам не до свята. Ну, я вважаю, що не потрібно тратити дуже багато грошей на ці ялинки, але вони повинні бути. Ну, щоб у людей піднімався якийсь новорічний настрій, тому що і так оці всі тривоги, це все на людей давить, і повинно бути хоча б якась там, не знаю, новорічна атмосфера для людей, щоб там люди якось потішились. Що за Новий рік без ялинок? Так, ялинки, то зразу означає, що є свято, що Україна з Донбасів святкує те свято, і я думаю, і буде святкувати. Є багато думок, що в час війни вони недоречні, ваша думка з цього приводу? Ви знаєте, що в будь-якому роботі є, має бути передишка. В війні теж має бути людина, має бути чимось задоволена. Це взагалі недоречно, це ялинка, ще й такий період часу після цього всього. Я не розумію, для чого вона взагалі тут стоїть. Я б її спалив, чесно кажучи. Чесно. Де той мер, я б з ним поговорив. Неприємно, кучу грошей валюють цю ялинку, ні дронів, нічого немає. Якось так. Багато я відео про садового зробив. Ну, звісно, він не міг втриматись перед спокусою. Ще попиляти коштів. Кожне свято розпил коштів. Я думаю, що нам з вами треба дійсно подумати, як далі протистояти тим корупціонерам, мерам, як вимагати від влади надати контроль місцевим громадам, щоб активісти, представники ініціативних груп були присутні на засіданнях міської ради, на засіданнях обласної ради, щоб у відкриту звітували. Всі сесії в кожному місті України міської ради, хоча б міської, мають відбуватись онлайн. З тим, щоб ми бачили,
що там виробляють ті депутати. Треба все брати на контроль. Треба дивитись, куди йде з бюджету кожна гривня. Бо ми з вами прискіпливо дивимося за бюджетом центральним. А найбільше зараз пиляють в міських бюджетах, бо контролю менше. Це величезна проблема, з якою нам з вами треба буде боротись. А свята, всі ці святкування треба відкласти, коли ми переможемо московитів, коли болота падуть, коли ми відвоюємо свої території, коли ми вступимо в Євроспільноту і НАТО. І от тоді будемо святкувати вже без тих корупціонерів, бо ті корупціонери також будуть святкувати, можливо, якісь свята, але у в'язниці. Біркадзе, громадський діяч, от що каже? Що більшість мерів корупціонери. У відкриту каже. Я вважаю, що це Дніпропетровськ, Київ, Одещина, Одеса, вибачаюся, Львів, там що там, Харків. Так. От 5 міст, де я вважаю, що 97-98% мерів в цих країнах, в цих містах, це корупціонери, і вони займають свої посади дуже давно. На жаль, не працюють правоохоронні органи. Вони мають докази. Спецслужби записують тих мерів. Відеоспостереження ведуть. Але, на жаль, чомусь справи не перетворюються у підозри. Ті корупціонери не за ґратами. Один з іншим всі домовляються. Треба все це припиняти. Взагалі, такий бардак. От я ще раз розказую про дружину Буданова, яку отруїли. І я не можу зрозуміти. Є замах на вбивство. Чому справа не відкрита? Ніким. Розвідці розповіли, що у Мар'яни Буданової діагностували отруєння важкими металами. А це означає, що дружину керівника головного управління розвідки Кирила Буданова отруїли. Джерела кажуть, що ці речовини, важкі метали, про які йдеться, жодним чином не використовуються в побуті і у воєнній справі. Їхня наявність може вказувати на цілеспрямовану спробу отруєння конкретної людини. Після тривалого погіршення стану здоров'я Мар'яну Буданову госпіталізували. Вона уже на цей момент завершує курс лікування і буде під наглядом. Наразі розслідується спроба убивства. От дивує мене все це. Ну як людину там миш'яком травили, ртуттю, вона в лікарні. Нема жодної справи. Так що це що, піар-акція Буданова? Ну давайте розслідуємо цю справу. Якщо це дійсно піар-акція, бо ми не бачимо ніяких результатів медичних по дружині Буданова. Якщо це піар-акція, ну нехай Буданов іде в політику. Нехай службу. Головне управління розвідки очолить та людина, яка не бачить себе з політикою. Це ж можна зробити. Багато перестановок очікує владу і також військових, представників ТЦК в першу чергу. Потім, згадуючи ту атмосферу військоматі, я задавався питанням. А як це військові, які усе життя навчалися на військових, працювали ними, робили кар'єри, отримували звання, і це все тільки для однієї єдиної мети? Під час війни захищати громадян країни. Інші ж цілі у військових, крім війни, нема. Громадяни утримують військових в мирний час тільки для того, бо раптом війна. Тому що військовий у мирний час не потрібен. І ось, прийшла війна, а військові здорові, потужні, розовощокі, з погонами сидячи в військоматі, зайняті тим, щоб тих, хто їм платив гроші на випадок війни, відправляють воювати, поки самі залишаються тут. А що ми з вами ще дізнались? А ми з вами дізнались 2 роки війни, і тільки зараз за порушення комендантської години будуть штрафувати. Цирк якийсь, правда?
Відтепер за порушення комендантської години платитимуть. Верховна Рада ухвалила відповідний законопроєкт. Відтак штраф складатиме від 8,5 до 17 тисяч гривень. Бізнес каратимуть суворіше. Підприємці, які наважилися працювати у заборонений час, викладуть від 51 до 102 тисяч гривень. А при повторному порушенні сума штрафу зростатиме вдвічі. А що, можна було виходити під час комендантської години? Тобто навіть штраф не накладали? Бо закону не було? Бо депутати були зайняті пограбуванням? Важко. Важко з ними всіма. Невідомо, хто у владі. Якісь бовдури, які думають тільки про своє збагачення, а не про країну. Але з часом ми поставимо все на свої місця. А з вами був Максим Казаров. Та не забувайте, наше майбутнє у наших руках. Друзі, підписуйтесь на мій YouTube-канал. Давайте розповсюджувати моє відео в усіх соціальних мережах. Нехай якомога більше українців знають, що відбувається в нашій країні.